активізувалися і військові переміщення, і тиждень без цього не проходить, що ми з вами, пане Петре, не обговорювали. А зокрема, зафіксовано рух і в напрямку Запорізької області, да, і в напрямку звідти, наскільки я розумію. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що везуть, як багато цієї техніки, якого вона характеру, чи є там нові маркування? Ну, везуть, значить, що везуть? Везуть в першу чергу в пріоритеті явно Запоріжжя. Ну, Запорізька область мається на увазі, і ми про це з вами розмовляли всі ці неділі. І от ми бачимо, і власне, подивившись на карту Deep State, можемо сказати, що, на жаль, наша гіпотеза виявилась правдивою. На щастя, їх потужності не вистачає навіть з такими переміщеннями. Що везуть останнім часом? Останнім часом тягнуть техніку, тягнуть або БМП, або танки. Наші люди на місці не дуже можуть розповісти, що це, ну, щось з гарматами, да, на тягачах. Достатньо великої кількості, але тягнуть це все з ремонту. Це дуже добре. Це не нова техніка, не нові якісь поставки. Це ми розуміємо, звідки вони їх беруть. Це те, що було завезено з лінії фронту на території Новоазовського району, там є декілька баз, і вони звідти відремонтували, тягнуть назад. Ну, думаю, що це ненадовго насправді. Є нові підрозділи, заходять, знову ми бачимо нові і позначки, і підпозначки додаткові. І все це добросовісно із боєкомплектами рухається в напрям Запорізької області. Як в напрям Бердянська, то що ми постійно кажемо, так і в напрям розвідки. Тобто це все відповідає той активізації, яку ми бачимо у зведенні Генштабу і Діпстейту. Абсолютно точно. З нового, що незвичного, і не розуміємо, що і куди поки вони тягнуть, тягнуть бетонне, почали тягнути бетонні конструкції, такі, ну, як доти, як дзоти, як вогневі позиції. До того вони, подібно, заривали в землю, але, ну, принаймні, на своїй території ми не бачимо зараз там активного будівництва фортифікаційних споруд. Це означає, або ми просто не бачимо, де вони будують щось наново, і це може бути вже ближче між селищем Розівка, Конські Роздори і Пологи по тому напряму, тому що туди вона їде. Не можемо там, ну, немає в нас поки ресурсу там подивитися. Або вони щось там вигадали укріпляти якось десь лінію фронту. Не знаю, ще намагаємось дізнатися. І дуже цікаве переміщення в інший бік. В інший бік їде одне і те саме. Їде спецназ ФСБ Росії, завдяки те, що ми ідентифікували його. Це трикутник в трикутнику. От вони нещодавно повернулись. От неділю в минулу ми обговорювали, що вони їдуть з півночі Донецької області, з Новоазовська в бік Криму, на цьому тижні стали повертатись назад. Ну, мабуть, ротація якась. Куди вони далі їдуть, не знаю. Можливо, це БНР захищати, можливо, це Луганськ, можливо, це північ Донецької області, або, ну, ФСБшник спецназ от проїхав. І дійсно, останній тиждень, ну, досить активно їде саме в напрям Запорізької області. Не стільки на наше узбережжя, не стільки вони завозять підрозділи зараз на підготовку, скажімо так, да, скільки воно проїжджає Бердянськ. Знаємо, що в Бердянську немає цього накопичення. Це вже ближче туди Приморськ, Токмак буде, ну, північніше, ближче до Запоріжжя. Десь там вони підіймаються. Ну, ясна річ, що Роботіна, бойові дії, знову ж таки, Прожайне, да, от там воно все десь і збирається. Ну, не можу сказати, що це прямо от якась критична історія. Знову ж таки, найближче з цим легше порівняти з інтенсивністю переміщень, того, яку ми бачили, яка дійсно загрозлива, це коли вона восени була на Авдіївку. Нічого подібного немає і близько. Тобто, дійсно, намагаються вони тиснути по різних ділянках фронту, але цього точно буде недостатньо, щоб створити якусь нову Авдіївку. Ну, просто нема в них такого ресурсу, ну, принаймні, через нас той ресурс точно не йде. Пане Петре, якийсь димок там сьогодні поблизу місця розташування окупантів у тимчасово окупованому Маріуполі виднівся. Як ви пишете, очерету немає, а що там є? Там розполага, ну, щось впалає. Ну, думаю, що опять покурільні там, де треба. Ну, прильоту не було, щось на місці. Там, оце то прекрасний випадок, коли вони прекрасно справляються без нас. Та? Тобто спалити щось таке, шашлики пожарять, вони ж дуже полюбляють. Це далеко від міста, трохи на північ, це знаходиться в напрямі Кольського району, там в посадках їх та хіба стоїть. Ну, мабуть, що щось покорило. Це трава так не палає, це щось запалало посерйозніше. Ну, намагаємось поки що дізнатись. Знаємо, що це точно не ми, як то кажуть, да? Але якщо вони самі, ну, то ще й краще. І зараз спекотно стає, зараз цього буде більше. Я не знаю, ці допоруки росіяни, насправді, вони понаїхавши, і вони справляються дійсно дуже добре.
самі по собі, дай їм Бог щастя, як то кажуть, да, там, удачі в їхніх начинаннях з цими шашликами і все таке інше. Най вони їдять, най вони п'ють, ми там вже над цим працюємо, щоб додати їм, забезпечити їм, алкоголь їм заборонено, їм не можна офіційно продавати алкоголь, там де вони ну, досить базуються. Активно. Завжди зачинені магазини навіть не завозяться. Алкоголь, до речі, це теж про пристосування. І наш спротив вже знає, якщо десь щось нове, пішли заборони і зник алкоголь з магазина, це означає, що туди завели підрозділ. Це дуже добре, росіяни нам дають такі знаки, де шукати далі. Тому ми так дуже швидесенько зараз знаходимо, а потім знаходимо, хто їм цей алкоголь продає, вони ж обходять ці заборони. І минулого року ми дуже вдало їх годували алкоголем. Думаю, що і цього року ми теж чогось їм забезпечимо поставки якоїсь елітного рільчаної продукції з території України. Не сумніваюсь, хай їдять і подавляться, і п'ють, і поперхнуться просто таки. І хай їхнє руко невміння, руконевміння різні, їм теж обертаються проти них. А смажать себе самі, і ми теж будемо жарити, щоб вони не сумнівались. До речі, про алкоголь, пане Петре, оцей там є в них істерик, який поки що ще живий, 13-й, значить, да? Він ненадовго. Він дуже занепокоєний цього тижня, теж і каже, ні в коєму случаї капслокам, нічого не піть на времена окупованих територіях, нічого не їсть, просто не подходите, к девушкам не подходите, ничего не, воду тоже не пейте. У него там такий прямо пост полотнище. А що таке, да? Переживають вони, розуміють, що їм тут ніхто не радий 11-й рік підряд. Чи активізувалися і наші дії, що вони такі перелякані? Скажу, дії наші активізувалися, я точно знаю. І по всіх ділянках фронту щиро сподіваюся, що з цього року наш рух опору буде ще більш ефективний, не лише по Маріуполю і по Запорізькому області. Є там певні історії, відбуваються, пов'язані з цим. Тому я думаю, що буде дійсно, треба і воду їм не пити, навіть спраги помирають. Це легше, ніж від тої води, яку вони можуть попити. І повертаючись, є певні дуже непогані, скажімо, суви з точки зору координації між всіма, да, того, що ми негативного починали. Є і хороші тут речі, насправді відбуваються, то будемо сподіватися, що все воно все ж таки синхронізується і має скорочувати окупантів по всій ділянкам фронту, і, зокрема, від нашими партизанами також. Ну і так, ну це ж саме простий шлях. Да? Вони всім треба їсти, всім треба пити, а їм там скучно. Вони ж десь знаходяться там далеко від лінії фронту, розуміючи, куди їх потім кинуть. Вони що, ну треба ж себе ж якось розважати. А є наш ким, чим, і головне, своєчасно, це просто забезпечити відповідні поставки туди, куди треба. І воно дійсно скорочується. Знаю, що і по Херсонщині таких історій безліч, там і в районі Скадовська, і в районі Гнічинська діють певні якісь незрозумілі сили і там колдують, мабуть, українські відьми там дуже непогано, що 13-й ж він десь там базується, до речі, да. От там, да, якось з горілкою воно не дуже гарно відбувається. Отож, в Маріуполі було, сподіваюся, що і на Запоріжжі, і в Приморську цього разу щось теж заїде, тому вона нервується, така їх робота нервуватися. Наша робота їх нервувати досить ефективно. Ми вже не так хайпуємо на цьому, якщо всі помітили, да, ми там дуже велика кількість речей відбувається мовчки, і потім росіяни перші, хто про це розповідають. І це означає, що досить ефективно все це працює, трохи модернізується, ну будемо сподіватися, що так воно і буде. Це пастка, в яку вони самі себе загнали. Постійно це кажу, да? Ну, не було, не дали вони можливості нормально людям виїхати з окупованих територій. А, наприклад, з Енергодару досі тримають там людей. Ми можемо про це постійно теж нагадувати. В Енергодарі людей тримають, їм не дають виїжджати, на відміну від інших міст і містечок, де хоч якось можна потрапити в евакуацію. З Енергодару ні, ну зрозуміло чому, да? Атомна електростанція і потреба в людях, не можуть вони собі це дозволити. Тому ну, ти тримаєш українця в себе в полоні, маєш бути готовий до опіру. А до опіру вони не можуть бути готові, тому що всі росіяни в полоні власного не знаю, тоталітарного режиму і нормально задоволені, да? Який там опір в кастрюлі постучать. Оце максимум, що вони здатні з вікон. Ну, якби, ну от і все, от і вся різниця між нами. Тому ми боремося, а вони ні.